Долучаємо до нашої розмови Василя Богдана, генерала-лейтенанта, ветерана зовнішньої розвідки Збройних сил України. Доброго вечора, каже вам пане генерал. І от ми зараз говоримо про такі геополітичні прогнози, швидше так я би охарактеризував на цю зиму, яку нам пророкують складною. А от з військової точки зору, що очікувати в першу чергу на зараз найгарячіших напрямках? Ми знаємо, на сході це місто Бахмут, яке наші Збройні Сили героїчно боронять уже не перший місяць. Це з одного боку, а з іншого боку вся Україна також очікує контрнаступу, зокрема на півдні нашої держави. І вже зараз кажуть про Мелітополь як можливе місце чергової атаки Збройних Сил України, адже це зможе розірвати угрупування російської армії, ледь не умовився по Фрейду, радянської армії на території нашої держави, і таким чином ще покращить позиції Збройних Сил України. Давайте почнемо, можливо, з півдня, що ви очікуєте в найближчі дні, ну а потім на сході. По-перше, слава Україні і героям. По-друге, я вітаю вас всіх із річницею Всеукраїнського національного референдуму по акт проголошення незалежності України. От уже пройшов 31 рік з тієї знаменної дати, коли нація українська почала підніматися з колін, усвідомлювати, що вона є і що вона хоче бути. Але мало тоді хто ще розумів, усвідомлював, яку ціну і перш за все кров'ю прийдеться заплатити за цю незалежність. І це тільки тому, що окремі недалекоглядні українські провідні політики і очільники своєчасно не вживали заходів для того, щоб зміцнювати обороноздатність країни, її безпеку, плекати військо, бо, як відомо, держава і нація існує тоді, коли вона сильна і заможна. В даному конкретному випадку, на жаль, за ці 32 роки Україна не змогла при керівництві певних очільників добитися того, щоб не дозволити терористу Путіну здійснити цю широкомасштабну збройну агресію проти України. Це по-перше. А по-друге, ще в 2014 році здійснити незаконну анексію, а потім і відрізати фактично територію Донбасу. З приводу воєнної кампанії, яка вже переросла в осінню зимову, і тих перспектив, які мають Збройні Сили України, я думаю, ми тут повинні дотримуватися, перш за все, безпекових питань, щоб не надавати ворогу якоїсь зайвої інформації, яку він буде використовувати проти Збройних Сил України і України в цілому. Але зазначимо, що не дивлячись на певні нюанси, природні, ландшафті, на тому ж півдні ситуація не лише стабілізувалась після повернення Херсона в лоно України, але і такими впевненими, хоча і недостатньо швидкими темпами здійснюються акції по остаточному звільненню і Запорізької області, і Миколаївської, і тієї ж Херсонської області. Звичайно, повернення Каховки, перетин Дніпра і рух в напрямку і того ж Мелітополя, і Маріуполя, і Бердянська, і Криму. Я переконаний і впевнений в тому, що Генеральний штаб Збройних сил України має відповідні плани, стратегічні, тактичні, які передбачають здійснення тих контрнаступальних дій, які дозволять в цілому, з огляду на ту картину, яку ми спостерігаємо зараз, цю зимову взагалі-то кампанію провести успішно і досягти того, на що розраховуємо ми з вами, як пересічні громадяни, і українська нація в цілому, і наші партнери. Але тут є маленьке але. Все залежить від того, як сказав міністр закордонних справ пан Кулеба, чи буде швидко зараз. Тоді українська сторона просила більше. Зараз швидко. Мається на увазі те, наскільки те озброєння, військова техніка і боєприпаси,
що стосується в тому тяжкої техніки, танків, протиповітряної і протиракетної оборони, ракет дальності, яка б дозволяла знищувати ворожі літаки стратегічної російської авіації, які запускають стосовно України відповідні ракети. Певний є рух в цьому напрямку і на нещодавному саміті парламентської асамблеї країн-членів НАТО, і обіцянки, і запевнення, і про те, що Україна після перемоги обов'язково стане членом НАТО. І в цьому зв'язку я хочу зазначити, що жодна країна, яка нещодавно, років 10-15 назад і нещодавно стала членом НАТО, не платила такої ціни за своє членство і в Європейському Союзі, і в НАТО. І це зайвим разом переконує і повинно переконувати і засвідчувати наших партнерів, що ця країна, ця нація, цей етнос в цілому налаштований однозначно приєднатися до сім'ї європейських народів і приєднатися до цієї колективної системи безпеки, якою є НАТО, і яка єдина зараз, як на мене, може забезпечити і надати Україні міжнародні юридично зобов'язуючі гарантії безпеки. Тому в даному конкретному випадку, ще раз повторюсь, багато чого залежатиме не тільки від бойового духу, який є в українських збройних силах, і від мистецтва полководчого наших командувачів, але і від того, наскільки оперативно і швидко наші партнери нам допомагатимуть у зміцненні обороноздатності країни шляхом постачання відповідного озброєння військової техніки. А в цьому відношенні ми спостерігаємо певні нюанси, певні міркування, певні дискусії. І останні соціологічні дослідження на Заході показують, що в тій же Європі, якщо йдеться про приєднання до ЄС і НАТО, то там збільшення процентне. А що стосується надання Україні відповідного озброєння військової техніки, то там населення зменшило свою симпатію в цьому напрямку. І це засвідчує не тільки про те, що там якісь ціни піднялись, виникли труднощі, а і про те, що російська машина пропагандистська і машина спецслужб Російської Федерації дуже активно працюють через підкуплені медіа, підкуплених політиків, свою агентуру і лобістів з тим, щоб скомпрометувати надання Україні необхідної мілітарної допомоги. І в зв'язку з цим, звичайно, нашим партнерам треба це враховувати обов'язково і здійснювати заходи, які будуть спрямовані на те, щоб захистити, дати можливість Україні захиститися, по-перше, звільнити свою територію повністю в суверенних кордонах, і головне – створити той плацдарм, який не дозволить Путіну крокувати далі в Європу. Тому що час йде, Україна вже 8 років у війні, починаючи з 2014 року. Вона проходила різними етапами, вона проходила різними темпами. Активізація шалена відбулася 24 лютого. Ми доказали, що можемо, уміємо, але дайте нам те, що потрібно. Але в той же час Європа повинна розуміти і усвідомлювати те, що загрожує, якщо Україна потерпить поразку. І в цьому відношенні я хотів би дуже добрі слова сказати про наших партнерів поляків. Про Європу, пане генерал, ми мусимо трошки вас перебити, бо якраз хочу це питання задати. Час нас обмежений. В нас такий доволі собі провокаційний залог сьогоднішнього ефіру дозволили, хто відкриє другий фронт. Тому що з одного боку є все більше заяв з приводу того, що Путін таки дотисне Лукашенка, і той від спробує вести свої війська. І сьогодні там якась була нарада за участі військових посадовців російських у Білорусі. З іншого боку, риторика польських чиновників, пов'язаних з обороною, щораз все войовничіше. І поляки вже також говорять про те, що їхня участь у війні дуже ймовірна. Як ви розглядаєте ці два сценарії?
Вже не вперше вас питаємо про сценарій входження, спроби входження військ Республіки Білорусь на територію України. Ну і друге запитання з приводу, я так розумію, так званого миротворчого контингенту з НАТО, який може також втрутитися в це протистояння. Я вже тривалий час наголошую на тому, що справа оперативного вирішення російсько-української війни полягає не тільки в здатності Збройних сил України і допомоги наших партнерів тим озброєнням, яке нам потрібно, але і в тому, що потрібно вже створювати антипутінську воєнну коаліцію, багатонаціональну на чолі з Сполученими Штатами Америки. Такої думки притримується і низка військових діячів на Заході з тим, щоб якраз оцей другий фронт для нас, для України, зміг забезпечити в визначені терміни і у перспективі хоча б середньостроковій нашу перемогу над російським агресором. Тому що, по-перше, як на мене, настав час для того, щоб чітко з нашими партнерами вимірювати етапи цієї війни. І кінечним результатом цієї війни повинна бути якраз спільна робота, спільна воєнна діяльність по звільненню усієї української території. Це по-перше. По-друге, те, що стосується нашого близького сусіда Республіки Білорусь. Ви знаєте, які там відбуваються останнім часом процеси. Ви знаєте, що там відбулося на саміті ОДКБ, де фактично, ну, не тільки на моє переконання, відбулось поховання цього блоку, тому що всі там дивляться у різні сторони. Є протиріччя, є між окремими війна, що стосується Азербайджану і Вірменії. А що стосується Казахстану, то там окрема історія, гарантом їхньої безпеки, ми вже розуміємо, виступає Китай. А пан Лукашенко дозволив собі там заявити, ми знаємо, які слова, з приводу того, що буде з ОДКБ, якщо потерпить поразку Росії. І після цього одразу, як ми знаємо, у Мінську пішов із життя міністр закордонних справ Республіки Білорусь пан Макей. Притому в віці такому, коли... Ну, нічим не хворіючи і не відчуваючи якихось проблем, ця людина відійшла в інший світ, що викликає дуже багато підозр з приводу того, що відбувається в еліті Білорусі, які там процеси, хто там з чим не згоден чи згоден, і що роблять з тими, хто не згоден з тим, що подобається Путіну. В даному конкретному випадку я висловлював цю тезу і раніше, і не тільки я, про те, що Путін спробує схилити Лукашенка до активних бойових дій проти України за допомогою свого війська. Але ми знаємо, і наш генеральний штаб знає, що Збройні сили Республіки Білорусь, вони не зможуть бути ефективною бойовою одиницею у протидії із набувшими досвід і практиками Збройними силами України. Це по-перше. По-друге, ми знаємо, яка позиція основної маси населення і значної частини особового складу Збройних сил Республіки Білорусь. І останнє, пан Лукашенко, не дивлячись ні на які свої диктаторські замашки, риси, уподобання, все-таки людина, яка намагається пропетляти в цій надскладній для нього ситуації, особисто для нього і для його клану, таким чином, щоб все-таки якимось чином залишитися при владі і даючи якісь сигнали Заходу, і в той же час остаточно не відмовляючись від якихось дій, спрямованих на підтримку того ж режиму Путіна. Але в цілому, це не тільки моя оцінка і не моя думка, ситуація складається таким чином, що ті заходи, які вжила українська сторона в цьому регіоні і на кордоні, і ті імовірні і очевидні дії західного світу, в разі якщо Лукашенко спробує наважитись на цей крок, вони будуть кінцевими для і для життя Лукашенка, і для життя його режиму.